Вітаю вас у Житомирі 24 грудня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Під час сесії обласної ради депутати сварились через МРТ. Виконком міськради погодив зміни до бюджету, але не змінив умови конкурсу на будівництво ГЕС. Повернення фабрики ЖЕЛ вимагають люди, які там не працюють. Житомиряни мали змогу безкоштовно послухати джаз. Про ці та інші новини – далі. 70% опитаних Фондом демократичної ініціативи та Центру Розумкова заявили, що не давали хабарів за отримання адміністративних послуг в 2015 році. Про це повідомляють українські новини з посиланням на результати опитування. При цьому в 2014 році число тих, хто не давав хабаря, становило 71%. 18%, як і торік, не захотіли відповідати на запитання. 12% сказали, що давали хабарі за такі послуги. В 2014-му їх було 11%. 33,6% вважають, що люди дають хабарі, тому що так простіше і легше вирішити їх проблеми. 19,8%, що хабарі – це вже норма життя, а 18% повідомили, що люди дають хабарі, тому що від них вимагають. Опитування проводилося з 14 по 22 листопада на замовлення Центру політико-правових реформ у рамках профільних програм ООН за фінансові підтримки Євросоюзу та Міністерства закордонних справ Данії. Було опитано 2009 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України, за винятком анексованого Росією Криму та окупованих територій Донбасу. Під час сесії обласної ради депутати виділяли кошти, забрали частину комунального майна газети Житомирщини, також посварились через гроші на МРТ. Про нелегку сесію розкаже Андрій Іванюк. Ось і прийшов час провести другу сесію Житомирської облради. Депутати вже 7-го скликання опрацювали 36 питань, два з яких були внесені до порядку денного під час його затвердження. Сесія проходила спокійно, депутати голосували одноголосно «за» чи не в кожному з питань. Проблеми почалися, коли прийшов час опрацьовувати питання комунальної власності. Деякі депутати почали бідкатися, що вони не знають, за що голосують, а голосувати за кота в мішку не збираються. Не можемо ми голосувати за все попідряд, тому що так можна розбазарити область, розбазарити все майно, яке належить обласній раді, а особисто воно належить громаді Житомирської області. Тому я й запропонував, кожне рішення має бути ретельно проаналізовано кожним депутатом, а для того, щоб було проаналізоване, кожен депутат має отримати інформацію по тому чи іншому питанню. У відповідь вони отримали дорікання, що потрібно відвідувати депутатські комісії, але все ж таки довелося відправити декілька питань на доопрацювання. У більшості випадків це були питання, що стосувалися надання знижки на орендну плату. Перукарня є в приміщенні військкомату, яка стриже мобілізованих. Я розумію, там не за одну гривню, там, здається, 0,7 орендної ставки. Ми це можемо зрозуміти. Але якщо мова йде про якийсь заклад, який розливає спиртне на вулиці Михайлівській, то дивно було б робити їм скидку за оренду. Та й присутність на комісії не дає 100% гарантії, що ви все зрозумієте. Володимир Кропивницький розповідає, на комісії говорили про оренду інвентарних об'єктів за адресом провулок 1 і подромний 15А. А вже під час голосування він дізнається про зовсім інші мотиви підприємців. Дійсно, там доповіли так, зараз вже якась приватизація. Приватизації слова не звучало, я теж проголосував проти. Яка може бути приватизація, якщо ми не розуміємо, про що йде мова? Також депутати підтримали декілька звернень до Верховної Ради, президента та Кабінету міністрів. В одному зі звернень до президента депутати просять звільнити Арсенія Яценюка. Рішення отримало 59 голосів. Сергій Бондарчук говорить, що подібні звернення будуть прийматися на засіданнях і у інших містах області. Будемо розглядати точно таке саме питання в Коростишеві на сесії районної ради. Я думаю, що це однозначно правильно, тому що та політика, яка ведеться Арсенієм Петровичем в роки війни, фактично в час війни, вона абсолютно провальна, вона антиукраїнська. Не може на сьогоднішній день український прем'єр-міністр отримувати прибуток мільярд доларів під час війни. Не обійшлося без масштабних скандалів. Причина – купівля апарату МРТ. Будівля, де встановиться апарат, будується. Кошти у бюджеті для оплати МРТ знайшли. Більше того, Філіпс вже завезла призначений Житомиру апарат з Голландії в Україну. Представник фірми Ірина Макієнко розповіла нам, що в підписаному сторонами договорі вказано, кошти за апарат мають бути сплачені після підписання видаткових накладних, які вже і були підписані 7 грудня. Сьогодні ми маємо 25 грудня 2015 року.
оплати не надходило, і наскільки я зрозуміла, що і не планується поки. По суті, до 31 грудня цього року, 2015 року, замовник має сплатити згідно тих видаткових накладних, які вони мають. Сергій Машковський говорить, що кошти будуть сплачені, як тільки влада упевниться у справності даного апарату. Депутати проголосували і створили комісію, яка буде вирішувати це питання. Деякі з активістів у кінцевому випадку погодилися з рішенням влади. Я за дотримання законності. Я хочу, щоб працювало обладнання, щоб приносило користь, щоб за це обладнання було сплачено адекватні кошти. Після завершення сесії Анжеліка Лабунська зібрала прес-конференцію, на якій виставила свою думку щодо бюджету України, який Верховна Рада має прийняти вже зовсім скоро. Навіть на захищені статті бюджету, як заробітна плата, комунальні послуги, інші, не хочуть сьогодні передбачати коштів в державному бюджеті і хочуть це все покласти на місцеві бюджети. Я вам однозначно заявляю, що такий бюджет на таких показниках, я думаю, що не тільки Житомирською обласною радою, а взагалі всіми радами в Україні прийняти не будуть. Враховуючи, що до кінця року залишився тиждень, наступна сесія облради буде позачерговою. На ній нарешті приймуть або ж не приймуть бюджет області на 2016 рік. Андрій Іванюк, Юлія Парух, Ігор Андрух, телеканал СК1. Виконком міськради погодив зміни до бюджету, погодив низку галузевих програм та при цьому не зумів змінити умови конкурсу на будівництво ГЕС на одній з дамб. Про позачерговий виконавчий комітет – далі Дмитро Клименко. Новостворений виконком міськради набирає обертів. Сьогодні чиновники розглянули понад 30 питань, серед яких – квартирні. Даним проєктом рішення надається 3 квартири воїнам-афганцям, тобто учасникам бойових дій в Афганістані, і військовослужбовцям звільнено за базову відставку. Далі члени виконкому внесли зміни до міського бюджету на 2015 рік, аби використати субвенцію із держбюджету. Дали додаткову субвенцію на погашення різниці в тарифах для водоканалу 1 468 509 гривень. Пропонується внести зміни до бюджету з тим, щоб провести розрахунки. Також сьогодні погодили низку міських програм. Найбільше дискусій викликала програма благоустрою. Не треба під нас підстраюватися. Ми хочемо, щоб було чисто. Чому ми копаємося в кожній цифрі? Ну, якщо ви підстраюєтесь під гроші, ви кому хочете легше зробити? Міському голові, членам виконкому, вам легше треба зробити, громадянам. Критику викликали розпливчасті роз'яснення стосовно порядку прибирання деяких територій міста. Те, що всю програму навіть в 50 сторінках неможливо презентувати. Ми можемо в нашому управлінні показати всі розрахунки по дням, по часам і таке інше. Після виконкому міський голова роз'яснив причини такої критики. Абсолютно відсутствує контроль за використанням цих грошей і за якістю робіт, які проводяться. Тому що до сьогоднішнього дня, навіть до сьогоднішнього дня, не було чітко в електронному виді ні цих схем, ні графіка уборки цих територій. Дискусії та звинувачення, зокрема, виникли при розгляді питання про зміни умов конкурсу на визначення переможця на будівництво ГЕС на Денишівські греблі. Критерієм відбору є те, що компанія, яка збирає, виявляє зацікавленість в будівництві ГЕС, має мати вже право на користування земельною ділянкою. Міські чиновники вважають, що це дискримінаційна умова, тому хочуть її змінити. Але Наталія Волинець проти. Які компанії хочуть зайти на конкурс, вам невідомо? Ну, вже десь 5 компаній буде. Є 5 компаній. Більшість цих компаній, про яких я там моніторила, де вас уставний фонд, 1000 гривень. Міський голова намагався переконати пані Наталю, що зміна умов дасть місту нові можливості та ресурси. 10%, грубо говоря, це 3,5 примерно мільйона гривень в год по голові Чацька. Предлагают провести капитальный ремонт плотины, это больше 10 миллионов гривен, то эти, подписав договор, нас ставят заложниками и нам ничего не предлагают. Переконання не спрацювали, пані Наталя не проголосувала, а тому отримала звинувачення. Ні, Наташа, треба ніякого не лобіювати, я завжди кажу зараз. Вам показалося, ніякого лобіювання взагалі не було, я ще не знаю, що це за фірма, що, але випадково почула ситуацію, що фірма, яка цю землю взяла в оренду, подала до суду, бо вже йде рейдерський захват і забиваються сваї. Міський голова пообіцяв це питання підняти повторно. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Сьогодні, 24 грудня, громадському діячеві, літературному критику та публіцисту В'ячеславу Чорноволу виповнилося б 78 років. У Житомирі громадські діячі та представники обласної міської влади теж поклали квіти до меморіальної дошки Чорноволу, передають у міській раді. Правда, вшанувати пам'ять видатного українського політика та ініціатора заснування Української гельсінської спілки прийшло лише з десяток чоловік.